поднимаю на 5, 7. Вера, да это есть, да это есть. Куда идти прикрывать? Вову тягло, скажите, куда идти. Сталкер, я чан, где до 3 надо эвакуировать. Показывай, какой они хочет. Ось вони тут, на самій ближній горі. Ми знаходимося ось тут. А я знаю. Ось там вони? Так, вони. Ось вони зліва, кстати, справа йти? Зліва, справа, спереді, ззаді, так. Бахмуті, у них тактика, я думаю, на всіх направленнях така. Вони заходять, потім, коли вони виявляють ці точки, в течені перший, другий, третій день, може на третій вже відбуватися штурм, вже йдуть групи, ну, до 20 чоловік, вже більша група, коли вони знають, звідки ведеться точка, де твоя позиція, заходить група, і точки навкруг нашої вогневої позиції.